Суботня негода наробила чимало проблем. За даними екоінспекції, найбільш забруднена вода зафіксована на пляжах Лузанівки, Аркадії, а також прибережній смузі уздовж Южного і села Нова Дофінівка. Тим часом у Крижанівці місцеві зафіксували каналізаційні стоки, які ведуть до розташованих тут готелю і ресторану. Через викид на пляжі утворилося ціле озеро. Тим часом в Аркадії інспектори виявили незаконні каналізаційні стоки в море. Встановлено наявність іржавих труб, які тягнуться вздовж піщаної зони з виходом в море. У воді виявили перевищення нормативних значень, а саме амонійного, нітритного та нітратного азоту, що свідчить про ймовірність забруднення води небезпечними хімічними речовинами.